Тим часом одеський дельфінарій Немо потрапив у скандал. З'ясувалося, що його керівництво здає в оренду морських тварин для постояльців готелю. Їх орендували і пара відомих тіктокерів. Вони записали відео із морськими котиками, але замість захоплених коментарів підписники почали обурюватися змученим станом тварин, жорстоким поводженням і експлуатацією. У відповідь на критику в дельфінарії відповіли, що їхні морські котики соціальні, і для них таке спілкування – це частина звичайного життя, до якого вони давно звикли.